Питання економіки, геополітики, енергетики та безпеки України – все це впродовж 2 днів обговорювали в рамках 4-го міжнародного форуму «The Odessa Debate». Цього разу щорічний форум об'єднав політиків, дипломатів та експертів країн Європи, Америки та України. Організаторами форуму є благодійна організація «Фонд Бумбороса» при співпраці з німецьким фондом Маршала з США за спонсорської підтримки провідної будівельної компанії «Гефест». Меценат Пантелеймон Васильович Бумборос переконує, що лише обговорення може призвести до вирішення проблем як всеукраїнського, так і континентального масштабу. Гасти форум, який дає можливості общатися люди з Європи, з Америки, з України, це положительно. Один такий форум не вирішує всі питання, ви розумієте? Але зробили щось. Государство не може зробити сама все, правильно? І ми треба щось допомагаємо, поскольку ми можемо. І ми зробили цей форум 4-й раз зараз, щоб допомагаємо, розумієте, в цьому общенні, тому без общення тут немає продовження нічого. Тому ми скільки можемо, розумієте, я розумію прекрасно, що ми не вирішуємо глобальні питання тут, але що общається Україна, Європа, Америка і різні країни, це добре для України. Більше 25 спікерів з різних куточків світу ділилися власною думкою щодо бачення європейського майбутнього для України. Так, безперечно, цей захід в першу чергу політичний. Також це важливий крок України на світову політичну арену. Це форум, це касаємо стабільності, це форум визиває нашими партнерами з Європи, з Америки, поговорити, поміняти мненнями, объяснить и доказать, что наше участие в Европе и впоследствии, и не впоследствии, но это имею в виду отдельно в НАТО, это очень важно. Но хотелось бы этого еще сказать, что партнерами, что это скорость и это все, это мы хотели бы увидеть быстрые результаты, как думают все, либо большинство жителей Украины, поэтому фирма Гефест – это спонсор этого мероприятия. Ukraine, Europe and North America share many of the same interests. Think about energy, about economics, about security, about defense, geopolitics. So it's really here in Odessa that we bring together all the European, American and Ukrainian actors to talk about these issues, to build trust. Ідея проведення зустрічі та обміну досвідом у такому форматі з'явилася ще восени 2018 року, коли для всього міста і не тільки відбулася знакова подія – відкриття грецького парку в Одесі як символа сильних міжнародних зв'язків нашого міста. Впродовж років рівень міжнародної конференції зростає. Цього разу до панельних обговорень долучилася й Крістіна Квін – тимчасово повірена місії США в Україні. I'm participating as an observer. And also, I made a few remarks at last night's dinner. And we also had somebody from Washington, Robin Dunnigan, our Deputy Assistant Secretary for Ukraine, call in last night and participate as well. We're very big supporters of this forum because the subject is so important. And the subject is Ukraine's relationship with its transatlantic partners. And obviously, that's something that we think is very important. And we think that the transatlantic partners need to work together to help Ukraine defend itself and to move closer to Euro-Atlantic integration. А щодо підтримки України з боку Європи в економічних та енергетичних питаннях, розповів посол Німеччини в Україні. I don't believe that Ukraine will be without gas this winter. Of course, I'm not a gas expert, but this is what I read and hear. And of course, the European Union will stand ready to help wherever it can, as my country, Germany, will, of course. В рамках форуму «The Odessa Debate» обговорили і те, що необхідно для успішного проведення реформ. Одеська область має чималий потенціал у залученні інвестицій і розбудові важливих інфраструктурних об'єктів. У дискусіях також приймали участь представники як європейської, американської влади, так і відомі дипломати – ті, хто відстоював позицію України в діалозі з закордонними партнерами. Це була дуже класна сесія з дискусією про те, де ми є, про що ми Україна, про що наші партнери, де ми маємо стати краще,
з розумінням безпечності, з викликами сучасності, починаючи від ковіда і закінчуючи безпекою, закінчуючи Росією. Що ми можемо зробити разом в регіоні Чорного моря? Що наші партнери мають зробити з точки зору амбітного підходу? Говорячи про безпекові питання, я хотів би зосередити увагу перш за все на тому, що наш регіон в сучасних умовах знаходиться на передовій в безпекових питаннях, і обороноздатності нашої держави займає особливе місце. Тому що тут зосереджена вся військова компонента, тут зосереджені всі сили забезпечення обороноздатності. Серед почесних гостей на 4-му міжнародному форумі «The Odessa Debate» також віце-президент Єврокомісії з питань популяризації європейського способу життя. Маргаріті Схінас переконує, що Європа завжди підтримує Україну, а також зазначає, що ми рухаємося в правильний бік реформування. І Україна є і хора, яка має більш стенні зв'язки з Європейською Єдиною, από όλες τις χώρες του κόσμου. Έχουμε μια συμφωνία πλαίσιο στενής συνεργασίας. Έχουμε την απελευθέρωση των θεωρήσεων, των βίζας. Έχουμε μακροοικονομική βοήθεια. Έχουμε δώσει πρόσβαση στην Ουκρανία σε κοινοτικά προγράμματα έρευνας, όπως το Horizon, στη συνεργασία των αεροπορικών μεταφορών. Ανοίγουμε τις πόρτες της Ευρώπης σε πάρα πολλές πολιτικές όπου η Ουκρανία έχει τη δύναμη να βοηθήσει. Учасники конференції переконують, що Україна не така, якою була кілька років тому. А це означає, що вона все більше стає гідним партнером Європейського Союзу та трансатлантичних партнерів, демонструючи свою позицію на світовій політичній арені, аби зберігати мир на території України. Для мене найважливіша ціль, що Європа, Америка і всі країни понимают стратегические места Одесса и этот район, и все вместе делают так, что мы живем спокойно здесь и работаем, и живем спокойно жизнью. Потому что этот случай, Крым, Луганск и Донецк, нам дает, що думаємо, що може бути і здесь так. Організатори зустрічі нагадують, Одеса завжди була домом для людей різних національностей, культур та релігій. Вони завжди знаходили спільну мову, тому де, як не в Південній Пальмірі, провести зустріч найвпливовіших політиків України, Європи та Америки. А це означає, що міжнародний форум «The Odessa Debate» дає свої плоди. Завдяки підтримці Пантелеймона Бумбуруса, будівельної компанії «Гефест», Міністерства закордонних справ України та німецького фонду Маршала форум відбувається щорічно. Но.